На 18 гривень 15 копійок зросте тариф на централізоване теплопостачання, яке надає теплоенергетик у Кропивницькому. Таке рішення ухвалили на засіданні виконкому. Нова ціна – 69 гривень за квадратний метр. До цього споживачі платили 50 гривень 85 копійок. Новий тариф сформований з урахуванням цін на газ, воду та електроенергію минулого року і не покриває на сьогодні затрати підприємства. Підвищення планували взимку, проте ціну на тепло не змінювали відповідно до меморандуму, який підписали у лютому. Цей опалювальний сезон він дуже важкий, дуже складний. В меморандумі було прописано про те, що нам дадуть можливість відремонтуватися. Такої можливості, на превеликий жаль, не дали, при тому, що публічно ми заявляли дуже багато разів про те, що заблоковані НАК «Нафтогазом» через судові рішення розрахункові рахунки. Це не дає можливості ремонтувати основні блоки. Це не дає можливості ремонтувати магістральні напрямки трубопроводів. Відвідав провідні підприємства Кіровоградщини та ознайомився з їх виробництвом віце-прем'єр-міністр, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олег Уруський. Одним із заводів став «Ельворті». Це одне з найстаріших підприємств в регіоні у галузі сільськогосподарського машинобудування. У планах віце-прем'єр-міністра відвідати міжнародну виставку «Агроекспо-2021», яка відбудеться у Кропивницькому з 29 вересня по 2 жовтня. Я був приємно вражений тим, що я побачив на заводі «Раді», тим, що я побачив на «Ельворті», це сільськогосподарське машинобудування. Але реально я бачу, що Кіровоградщина, як центр українського сільськогосподарського машинобудування, вона має всі претензії і право на життя. Лінійки, флешмоби та квести. Формат проведення 1 вересня кожен освітній заклад обирає сам. Але у всіх школярів міста перший урок буде присвячений 30-й річниці Незалежності України. Всі заходи розплановані, передбачають не скупчення дітей і батьків, тобто в кожному закладі своя історія, свята, День знань. Наприклад, в другій школі буде шкільне підвір'я і класні кімнати – креативна квестова програма для здобувачів освіти перших 9 класів. Там, де квест, це означає, що вони будуть маленькими групками перебувати по якимось там по території, проходити завдання, знайомитися. Затвердили статут громади та внесли зміни до міського бюджету депутати Олександрійської міської ради під час чергової сесії. У своїх запитах порушили питання щодо ліквідації стихійних сміттєзвалищ та несанкціонованої стоянки, будівництва дитячого майданчика та ринку у віддаленому мікрорайоні, а також щодо нагального ремонту греблі на Воїнівському водосховищі. На сьогоднішній день працює тільки один спусковий люк, другий заклинито. Ремонтні роботи не проводяться, і в разі великої зливи гребля не в змозі буде отримати великої кількості води. І може повторитися затоплення, яке було біля 10 років назад. Виходячи із вищевикладеного, пропоную звернутися з клопотанням до Олександрійської районної ради та голови Олександрійської держадміністрації про термінове закінчення робіт по укріпленню тіла греблі Воїнівського водосховища. Першим депутати розглядають питання щодо затвердження статуту територіальної громади. За основний документ голосують 26 народних обранців з 33 присутніх. Над цим статутом працювали члени робочої групи, до якої входили як працівники, громадськість, так і депутати від кожної політичної сили. Було проведено 5 засідань, на яких були багато правок, було багато цікавих доповнень. Ми все опрацьовували, звичайно, протокольно ми все це прописували. І саме добре в цьому те, що нам трохи допомагала навіть юстиція, яка надала свої рекомендації. Ми звернулися і попросили її переглянути деякі статті, щоб вони повністю відповідали законодавству України. Іншим рішенням депутати майже на 17 мільйонів гривень збільшують доходи та видатки міського бюджету. З них понад 10 мільйонів – це державна субвенція на будівництво спортивної арени ОНВК номер 17. Майже 6 мільйонів перевиконання спрямують на освіту, медицину та ремонт доріг. Збільшуємо на
1 280 000 гривень вартість харчування по закладам освіти. Збільшуємо фінансування на 920 000 по дитячій міській лікарні. Збільшуємо, відповідно, за рахунок субвенцій інших територій, збільшуємо на галузь охорони здоров'я. Також ми по галузі житлово-комунального господарства робимо внутрішній перерозподіл та направляємо 1 000 000 гривень на поточний ремонт доріг по місту Олександрії. Майже 500 000 гривень депутати розподілили на зарплату працівникам дитсадків, а понад 300 000 на заохочення вчителів до Дня освітян. Ще 400 000 передбачили на підтримку громадських організацій. На завершення будівництва приймального відділення у центральній міській лікарні з міського бюджету додатково виділили понад 2 000 000 гривень, а на придбання ноутбуків для навчальних закладів – майже 1,5 мільйона. Загалом під час сесії було прийнято понад 30 рішень. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини. Інструкцію протидії булінгу презентували у Кропивницькому. Розробили її членкині громадської організації «Батьківська рада Кропивницького». Над брошурою працювали півроку. Вона призначена для батьків і вчителів. Інструкція містить у собі рекомендації, як боротися із булінгом та допоможе виявити агресію в колективах. Психологи прогнозують, що ця тема буде актуальною для освітніх закладів. Отримати інструкцію можна безплатно, варто лише звернутися до громадської організації «Батьківська рада Кропивницького». Йде політика того, щоб укрупняти класи, робити з більшою кількістю людей. Коли кількість людей наростає, наростає агресія. Через соціальні негаразди наростає агресія у дорослих і, зокрема, у педагогічних колах. А агресія у вчителів завжди провокує агресію у дітей. Інструкції ми поєднали. І вони є і для батьків окрема частинка, і окрема частинка для вчителів. Окремо скажу про ілюстрації. Я вважаю, що вони, мабуть, також досить промовисті, як і текст, тому що малювали дітки. Діти дуже точно передають взагалі булінг і бачення, тобто це для них є явище не з іншої планети. Влаштували дитяче свято з подарунками, частуванням та веселощами активісти благодійної організації «Шлях до життя» в Олександрії. Захід об'єднав понад 20 дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Група аніматорів розважала дітлахів. Потім на них чекав солодкий стіл, а ще кожен з учасників отримав подарунок. По поводу подарунків хотів сказати, там от зараз учебний Новий рік починається, там навіть в кожному подарунку попадаються канцтовари. Я думаю, дітям це теж для школи буде потрібно. Плюс м'яка ігрушка, там і машинки там для мальчиків, дівчатам кукли. Ну, є подарунки там, йдуть вони для мальчиків, для дівчаток, окремо кожна коробочка сложена. Це складували коли-то американські діти для наших дітей на Україну. Першого вересня синоптики прогнозують погоду без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день досягне позначки 20-25 градусів тепла, вночі 10-15 із позначкою плюс. У Кропивницькому в день очікується плюс 22-24 градуси, вночі 12-14 вище нуля.